Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 липня. Сьогодні у випуску. Сумські мости небезпечні. Комунальники зранку латали діру в огородженні на Харківському мосту. Україна не живодерня. Сумчани підтримали всеукраїнську акцію з захисту тварин. Народний художник України Микола Сіробаба ініціює створення у Сумах Центру сучасного мистецтва. У Сумах узялись за ремонт моста на вулиці Горького. А тим часом на очах у сумчан розпадається і огородження Харківського мосту. Кілька чавунних секцій впали у воду, коли на них спиралися молодики. На щастя, ніхто з них не постраждав. Зараз комунальники закрили діру тимчасовими металевими конструкціями. Коли огородження ремонтуватимуть капітально, дізнавалася наша знімальна група. Я вам скажу, що буквально через чуть-чуть, там через... Мені кажется, вообще это случится может через день-два или там в течение месяца. То есть все-таки эта деталь уйдет вниз. Она может уйти с детьми, она может уйти с молодыми людьми, она может уйти с бабушкой или дедушкой, но эти люди могут погибнуть. Це відео, де громадський активіст закликає міську владу звернути увагу на аварійний стан Харківського мосту, з'явилось у мережі 16 червня. Як наврочив, вже за місяць, 19 липня, частина огородження завалилась у воду. Поруч, спершись на паркан, відпочивала компанія молодиків. Вчора ввечері, проїжджаючи мостом на вулиці Харківській, екіпаж патрульних помітив двох молодих чоловіків, які зупиняли транспортний засіб патрульної поліції. Інспектори зупинилися, хлопці розповіли, що вони компанією відпочивали, оперлися на паркан, який був розміщений на мосту, після чого декілька секцій впали в річку. На щастя, ніхто не постраждав, ніхто не отримав ніяких травм. Інспектори одразу огородили місце події для забезпечення безпеки іншим перехожим та повідомили відповідні служби, саме служби 1580, департамент інфраструктури. Вже зранку на місце виїхали представники департаменту інфраструктури. Вирішили підняти з води та обстежити частину огорожі. Якщо вона не зруйнована, вмонтувати її на місце. Поки встановлять тимчасове огородження, про аварійність мосту знали, говорять посадовці. Зараз працює підрядна організація по обстеженню цього мосту. Ці роботи були ще заплановані з початку року і вони зараз тривають. Після того, як ці роботи завершаться, ми будемо вже від спеціалістів отримати інформацію, що потрібно робити, які роботи проводити на цьому мосту. Тому що в минулому році ми, наприклад, обстежили мост на Горького, на Білопольському шляху і на КРЗ. В цьому році заплановано ось якраз Харківський міст. Поточний ремонт огороджень мосту вже розпочали, говорить директор департаменту інфраструктури. Завершити обіцяють за місяць. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Протягом трьох днів у місті Чугуєві на Харківщині 9 команд аварійно-диспетчерських служб, що представляють газові компанії зі східних областей, виборювали право на вихід у фінал всеукраїнських змагань. Щоб довести, з аваріями на газопроводах вони справляються швидше і краще за інших. Спеціальний репортаж із Харківської області від Миколи Сурженка. Всеукраїнські змагання аварійних служб газорозподільних компаній в цьому році відбувається вдруге поспіль під девізом «Наша майстерність – ваша безпека». Щоб виявити кращих поміж собою, аварійники набувають нових навичок та діляться один з одним безцінним досвідом. А це важливо для недопущення трагедій, пов'язаних із витоком газу. Раніше проводився тільки конкурс професіонального майстерства бригад аварійно-диспетчерських служб. В цьому році конкурс бригад АДС проводиться уже на всеукраїнському рівні, і ми додали в цьому році, вже пройшов у нас конкурс бригад по діагностиці газопроводів, це в тому числі і комплексне приборне обслідування, що немаловажно. В наступному році компанія РГК планує ще провести конкурс для бригад, які займаються регулювання газового обладнання. Сам конкурс складається з кількох обласних та всеукраїнських етапів. Аварійна бригада з міста Суми, що довела свою першість на початку липня у фіналі обласних змагань, виборює звання кращої на теренах Східної України. Конкуренцію їй складають досвідчені команди з Харківщини, Дніпра, Кропивницького та інших міст.
Бригады подготовлены на должном уровне, способны, обучены выполнять задачи, положенные на них. Для того, чтобы выполнять эти работы, у нас проводятся ежемесячные тренировочные занятия на городских сетях. Ну, а на полигонах мы уже показываем свое мастерство, соревнуясь между другими бригадами. Навыки применяются регулярно, постоянно есть заявки аварийные, постоянно выезды, может, не такого масштаба, но, тем не менее, бригады работают ежемесячно, ежесуточно выполняют эти бригады. Заявки, аварийные вызовы постоянно идут от абонента. Після жеребкування і короткого інструктажу від організаторів про умови конкурсу команди починають виконання завдань. Демонструють майстерність водіїв, комплектацію автомобілів служби 104, складають іспит на знання особливостей своєї професії, а також змагаються у швидкості використання засобів індивідуального захисту. Та найбільш важливим є відпрацювання ситуації, наближеної до реальних умов. На лінію 104 надходить повідомлення про можливий витік газу. Аварійний Горгаз. Добрий день. Оператор аварійно-диспетчерської служби уважно заслуховує інформацію та занотовує вхідні дані, щоб точно передати їх виїзній бригаді. Обов'язково інструктує абонента про його подальші дії. Принял оператор Деменко Кристина Александровна. Ожидайте, пожалуйста, приедут к вам. Бригада вирушає на аварійний виклик. На місці оцінює ситуацію та убезпечує місце проведення робіт. Завдання – дослідити підземний та наземний газопроводи на наявність витоку газу, з чим всі учасники змагань успішно справляються. Команды все выступили очень хорошо. В целом я доволен проведением данного конкурса. Команда под СУМАС выступила очень хорошо. Они показали действительно уровень профессионалов. Також аварійники відпрацьовують ліквідацію пожежі при витоку газу у підземному газовому колодязі та демонструють вміння надавати при необхідності першу медичну допомогу своєму колезі. Наиболее интересное это было, конечно, устранять утечку путем наложения бандажа. Мы также испытали еще раз свое новое изобретение. Мы им устранили утечку полностью, оно действующее. Также интересно было поработать с разбивкой газопроводов. Своей команды работы я оцениваю дуже добре, тому що всі працювали виключно на результат. Фінал всеукраїнських змагань аварійних служб газорозподільних компаній відбудеться 8 серпня у Чернігові. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Україна не живодерня. Акцію протесту з такою назвою у центрі міста провели зоозахисники. Активісти вимагають від влади та поліції протидіяти вбивствам безпритульних тварин, а для зменшення їх кількості застосовувати більш гуманні методи. Тетяна Мостіпан знає більше. Свого собаку Фаню Ірина просто обожнює, називає найкращим другом. Втім, жінка знає, не всі тварини живуть у таких умовах. Дедалі частіше трапляються масові вбивства безпритульних собак. Ми виступаємо проти вбивства животних, щоб не було жорстокості і живодерства в нашому місті, щоб наше правительство, наші власті, люди звернули увагу на наших братів менших і щоб була доброта і душевність в нашому місті. Стоп зооцид, тваринам захист, живодерів заграти, припиніть вбивства. Із такими плакатами зоозахисники вийшли під стіни міської ради, аби застерегти владу. Масова евтаназія тварин, як це днями трапилось у Миколаєві, недопустима. Голобродський – це бувший голова комунального підприємства в місті Миколаєві, який за підрахунками волонтерів знищив на протязі одного вечора понад 150 тварин, 100 дорослих собак і 50 цуценят. У нас у місті Лебедині комунального притулку немає, але такий притулок будують у Сумах. І у Сумах також настають такі загрозливі тенденції.
наша акція є попереджувальною для нашого комунального підприємства, аби не було такого безладу тут. І наші протидії владі, протидії беззаконню влади будуть дуже жорсткими. Ми вийшли сюди, аби попередити про те, що ми не будемо терпіти і не будемо мовчати в таких випадках. І ми не допустимо такої жорстокості по відношенню до тварин, які не можуть себе самі захистити. У Сумах працює комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами». Активісти говорять, готові співпрацювати і допомагати налагодити роботу. Однак вимагають, аби їхнє бачення проблеми і шляхів її вирішення врахували. Хотілося б звернутися до представників міської влади, а іменно до руководства КП, призвати, щоб вони співпрацювали з волонтерами, шукали спільний язик, а не хотіли забрати волонтерських собак собі, о чому вони відкрито говорять на апаратних совіщаннях. В місті Суми вистачає бездомних собак і всім вистачає роботи. Випадки жорстокого поводження із тваринами трапляються і на Сумщині, говорять активісти. Найбільше вражає ігнорування таких фактів поліцією, адже з 2017 року діє закон, що передбачає кримінальну відповідальність за жорстоке поводження із тваринами. У великих вільмах буквально 3 місяці тому десь приблизно вбили 14 собак. Правоохоронці наші Сумської області роблять вигляд, що нічого не сталося. Сьогодні ми прийшли сюди, завтра ми підемо до МВД. Післязавтра поїдемо до міністра Авакова, поспитаємо, чому тут такі працівники працюють, як Григоров, які вважають, що вбивство собак не є злочином і його не треба розслідувати. Подібні акції протесту пройшли цього ж дня у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі, Івано-Франківську та Житомирі. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Центр догляду за тваринами – це новий підхід до поводження з безпритульними тваринами. У Сумах місцева влада визначила місце розташування такого підприємства. Там вже зводять вольєри для центру перетримки. У них тварини житимуть, доки для них не знайдуться господарі. Деталі у сюжеті. Міська рада надала центру догляду за тваринами земельну ділянку площею 1 гектар на Римського-Корсакова 1. Роботу комунальне підприємство починає із встановлення огорожі для центру перетримки тварин. В цьому році ми зробимо огородження для центру поводження з тваринами і також зробимо вольєр. Тобто в цьому році ми плануємо закінчити, скажімо так, підготовчі роботи для того, щоб комунальне підприємство змогло приймати безпритульних тварин і опікуватись безпритульними тваринами в місті, які зараз, на жаль, в місті дуже багато. Перші вольєри, спорудження яких вже профінансували, розраховані на 60 тварин. Тут їх перетримуватимуть на час карантину та після операцій. На сьогоднішній день по комунальному підприємству є 500 000, які розбиті на те, щоб облаштувати, зробити огородження, зробити вольєри і проводити роботи по здійсненню заходів щодо складання реєстру безпритульних тварин і стерилізації тих тварин. Новий керівник комунального підприємства Володимир Катишев працює з початку березня цього року. Роботи, говорить, вистачає. На мою думку, якщо такими темпами, як сьогодні, ударними ми йдемо, то до жовтня ми вже запрацюємо центром перетримки. Вже у наступному році підприємство планує купити спеціальний транспорт для відлову тварин та продовжить облаштування території. На території земельної ділянки комунального підприємства планується встановлення крематорію та будівництво міського кладбища для домашніх тварин. Для цього буде містом куплено крематорій, приобретено в цьому, думаю, в цьому році, та буде розпочато заховання офіційне, законне домашніх тварин. Кладовище і крематорії, існування яких передбачене новим законом про захист тварин від жорстокого поводження, почне працювати у наступному році. Скільки коштуватимуть ці послуги і утримання центру міській громаді, у мерії ще не підрахували. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ.
На гостини до митця народний художник України Микола Сіробаба запросив медійників до своєї творчої майстерні. На виїзному засіданні прес-клубу обговорили ініціативу митця передати Сумській міській громаді колекцію своїх творів для створення у Сумах Центру сучасного мистецтва. Насичені яскравими кольорами портрети, колоритні живописні полотна в стилі ню, створені народним художником України Миколою Сіробабою, прикрашають коридори та приміщення концерну «Нікмас». В одному з корпусів розташована і майстерня митця. Творчий процес не відбувається в одному якомусь конкретному місці. Це життя, воно нуртує, воно турбує і вдень, і вночі, і вранці, і ввечері. Тому сюди приходиш тільки вже, щоб якимось чином зафіксувати те, чим мучився минулу добу. Це вже як підведення підсумку того, чим мучився минулий день, тиждень, місяць, рік, а іноді багато років. Уродженець Сумщини, випускник Харківського художнього промислового інституту Микола Сіробаба присвятив творчості чверть століття. Коли вперше приїхав мистецтвознавець з Києва, писав статтю вступну до альбому, і він там крутився в мене, крутився по майстерні. «Откуди ти береш ідею?» А я був спантеличений, тому що я не знаю, звідки ті ідеї приходять. І так і ці коні прийшли мені, невідомо звідки. Більше двох десятків музеїв в Україні, Росії, Болгарії, Казахстані мають в експозиціях і зберігають у своїх фондах твори сумського художника. У колекції митця величезний доробок – більше тисячі оригінальних полотен. Це включаючи і графікою, якою я займався дуже багато років, друкованою графікою, літографією, лінагравюрою, і акварелі, яких я дуже багато написав. Мені приходилось бувати і в Кижах, і на Байкалі, і на Сахаліні, і на Курилах. І я фіксував отой стан того середовища, де знаходився. Багато таких замальовок. І все це зараз складено, і воно експонувалось на багатьох виставках. Фахівцям визнано як творчий доробок, а виявляється, що зараз воно нікому не потрібно. Воно лежить просто в папках на поличці. Протягом 10 останніх років, говорить Микола Васильович, він намагається передати територіальній громаді міста свою колекцію творів для заснування у Сумах Центру сучасного мистецтва. Однак на всі звернення до міських посадовців відгуку не почув. Вже в мене сформувалась така папка, яку я здам в архів, державний обласний архів, як реагувала влада в різні часи на мої пропозиції. Це звичайні відписки, немає приміщення, от якби там щось, от якби там якесь, от, ось давайте завтра. І от таке завтра вже десяток років. Біда вся в тому, що немає розуміння. Митець говорить, центр міг би стати творчим осередком виставково-освітнього процесу для художників, поетів, композиторів і всіх творчих людей Сумщини. Отаке середовище, воно формує певну ауру, куди приходять люди по покликах своєї душі. Це ж не просто для одного автора. І я мріяв зробити такий, називав це і центр сучасного мистецтва, і культурний центр, і галерею родини там з прізвищем, з конкретним. Єдине, що може людина – залишити щось від себе вічне і прекрасне. Митець зізнається, в кожну роботу вкладає частинку своєї душі. Народний художник не втрачає надії, що його полотна, як і ідея створення культурного центру, колись таки стануть надбанням усіх сумчан. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.